липне, коза конікова дєла, дівчина кличе. Коза конікова дєла, дівчина кличе. Ой, кличте, не клич, моє серденятко. Ой, рад би я тебе взять, да й не валить батько. Ой, рад би я тебе взять, да й не валить батько. Наш строй именовито вёски хатыничий. Наши бабули, матули были в таких строях, носили. Ну и мы тоже все от матерей, от бабуль перейняли и уже собі зробили своїми руками всі наші удільники, кожен собі костюми. Я, може, ще з 5 класу почала вишивати. Ніколи, вишивала собі ручники, щоб замуж йти да нав'язувати. І всю життя почала з 5 класу, по сей день вишиваю. Это сорочка, тут это ковнерцы называются. Тут рукав, тут вуставка, а тут пазушки називаються в сорочці, вишитые вот. Ну, а это фартух. Фартуха тоже можно было шить из бриндою, найбільш шили, а некоторые шили без этой бринды, прямого такого. Это вот сборочка, это вот называется бринда. Ну и юбки такие с галёнами украшали. Неколишні хотелось, чтобы были, выделялись, чтобы красиво было. Вот и нашивали такие галёнчики. У кого какие были разные. Хто 3 пришиє галёнчики, хто 5, а в кого моє да 7 пришиє. Казали, як більш галёнов, то красивей. Ну, а в нас уже мы у своем коллективе все своими руками поробили готовые костюмы. И червоные хусточки расшили, как бы всех одинаково были. Ну, а повседневные были всякие. Тогда были давным-давно, еще у наших бабулей тканые, все ткали своими руками. Такого материалу не можно было купить. Все лен растили, прали, ткали. И все ходили в полотняных, но тоже украшали чим-то, ті галончиком, ті якою вишивочкою, ті перебиранням трошечки, щоб було красивее. Суботу окончу работу, пойду сад зеленый гулять, сяду под белой березой, буду я милого ждать. Сяду под белой березой, буду я милого ждать. Жду я його, не дождуся, наверно, не любит меня. Наверное, любит другую. Ой, несчастливая я. Наверное, любит другую. Ой, несчастливая я. Эта торбочка всю жизнь сопровождает нашу деревню і наших жанчин. Ішли на сено, клали сюди обід. Ішли в ягоди, теж клали обід. Корови пасвили, теж обід клали. Это постоянно з этими торбочками, наша вся жизнь з ними. Я й сьогодні одяю її, як у ягоди йду. Корови вже нема, не пасу, а в ягоди йду, беру торбочку. Неудобно, на плечі повішу і все. Вони всі со мною. Що я возьму. Ось такі торбочки. Всю жизнь, я ж кажу, а это поясочком обычно ткали пояски, зачепали на торбочки.
Женщины не носили поясы такие. Ну, у мужчин были поясы. Рубашка на выпуск и пояс был у мужчин такий широкий пояс. Неколи. Ну, а кого нема, то й моїм таким тонким підв'яжеться. Мужчини підв'язувалися, а жінки поясами не підв'язували. А от є чапця того, то я й сьогодні пам'ятаю. Мама, як йшла куди на весілля, я ще не велика була. Зав'язувала, одягала ту тканку, чапця і хустку зав'язувала. Ну, вже, де на свадьбу тіть, куди йшла, я пам'ятаю це. Після того, як вже все весілля кончається, тоді вже як молода вже переходить у молодицю. Тоді вже завивали її намотку. Вже знімали валяня, неколи ж був валянь з косниками. І вже завивали намотку. І от вже вона не дівка, а молодиця вважається, вже замужня. Завивали намотку. Поїдеш, Олячка, да до пана Бога не станови, саблесько престол. Бо туди є тіме, да Божая мать, да буде пита, те, яку долю дасть. Доброю даті до мене